про пенсії поговоримо. Зразу запитаю, чи існують наразі борги із виплати пенсійних? Ну, на сьогоднішній день, незважаючи на всю критичну ситуацію, яку ми маємо сьогодні, і на падіння економіки, і на військові дії, у нас сьогодні ми намагаємось платити і пенсії, всі соціальні виплати все-таки вчасно. І на сьогоднішній день, наскільки я знаю за моєю інформацією, всі виплати за попередній місяць здійснені в повному обсязі. Це при тому, що дефіцит пенсійного фонду складає, здається, за вашими словами, 80 мільярдів гривень. 80 мільярдів гривень – це не є класичний дефіцит, це є дотація Пенсійному фонду України, яка не вистачає йому для виплати всіх пенсій. Очевидно, хочу відразу сказати, так, що це практично для будь-якої країни катастрофічна ситуація, коли Пенсійному фонду сьогодні не вистачає 80 мільярдів гривень не для того, щоб підвищувати пенсії, а для того, щоб вчасно і в повному обсязі виплачувати ті мізерні пенсії, які сьогодні є в нашій державі. Коли питають, яка була необхідність, от такі і дуже важкі для всіх громадян проводити заходи щодо, якимось чином скорочення дефіциту, треба розуміти, що от якраз те, що пенсійний фонд знаходиться в катастрофічному стані, відверто, пенсійний фонд сьогодні банкрот. І без допомоги держави ця фінансова інституція просто би не існувала, вона б обанкротилася. Лише держава, вкачуючи туди 80 мільярдів гривень, дає можливість пенсійному фонду існувати. Тому от саме такий критичний стан Пенсійного фонду України, який почався не сьогодні і навіть не вчора, очевидно, примушує в нас цей непростий час, коли економіка не дає достатнього ресурсу, іти іноді на, скажімо так, непопулярні заходи, які все-таки, на моє сподівання, є тимчасовими і сподіваємось, що все-таки будуть діяти лише до кінця цього року.